Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Тетяна Даниленко вперше прийшла на засідання мовно-історичного клубу. Жінка зізнається, ще зі шкільних часів зачитується віршами Володимира Сосюри. І як почула, що тема зустрічі – творчість улюбленого автора, просто не змогла залишитися осторонь. Це був громадянин з великої літери, це був патріот з великої літери. Ну і для мене це лірик з великої літери. Його інтимна лірика для мене найдорожча, найближча, найтонша, найбільш пристрасна. Зустріч відбулася у форматі відкритої лекції. Особливу увагу учасники звернули на емоційну роздвоєність творчості Володимира Сосюри. І ми сьогодні поговоримо про того Сосюру, якого мало хто знає. Ми будемо говорити про цю трагічну роздвоєність у його житті, що поет змушений був іти на певний компроміс між своєю музою і між державним замовленням, і оце примирення держави, злого тоталітарного механізму і своєї ніжності і тривожності у поезії виливається у трагічну річ. Також на заході усі охочі мали можливість позмагатись у декламуванні та прочитати свої улюблені вірші автора. І другий, далекий, сповнений привіту, з рідними очима порівняє нас. Подібні інтелектуальні зустрічі у Центральній бібліотеці відбуваються щомісяця. Наступного разу організатори обіцяють познайомити гостей із ще однією ключовою особистістю української культури ХХ століття. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.